Тебе оточують будинки і сади, ліси і парки, гори і долини. Тут ти тут живеш, знаходишся завжди. І це усе потрібно для людини. Озерні плеса, сині небеса, повітря й сонце, і хмаринка біла, краплиста й чиста вранішня роса, і річечка, що вдалечінь побігла, і джерельце, що жебонить землі, рясний метелик, що присів на зіллі, тваринки всі великі і малі, пташки й жуки, усе це є довкілля. І кожне дерево, травинка й стебельце, і дорога, що біжить за виднокола, все, що створило людство, все оце і є довкілля, бо воно довкола.